ми чекаємо. Ми будемо бачити, подружається. Ні, я бачу. Поки ніхто не під. Побачимо? Запись вже йде. Он здесь. Ми, мабуть, почекаємо. Да, щоб була підключиться. Почнемо 2-3 хвилини, почекаємо. 20. Такі розміщення там нагадують. Ну, це не ко мені. А тепер не ко мені. Все, я тебе всегда, ну давай, как бы, не могу. У нас слышно или нет? Да. А ты звук не дай включен? Можно пока... Пока звук убрать, просто... Не, да, ну ладно. Добре. Просто покачаємо. Вже 37. 41. А де ти? А, бачу. Не прогуділа. Вигляне, що? 2 хвилини почекаємо, 50 чоловік поки що підключилися. Тоді ми нарахували, було 511. З батьками? Так, потім поступило. Ні, так. Відважно сказали, від дітей, як вони здають ЗНО. Яких потім є ДБО розподіляє. Да. Вопросы в чат, в комментарии, не в комментариях, я думаю, що коли ми піде основна час ознайомлення з правилами прийому, питання закінчиться. Ну, я сподіваюся, вже дітям просто дуже подібно. Доброго дня, шановні вступники, батьки, гості. Дозвольте нам розпочати в онлайн-режимі наш день відкритих дверей. Для початку я хочу представити присутніх на дні відкритих дверей. Перше, проректор з науково-педагогічної роботи професор Марія Череда Валерія Геннадівна, проректор з науково-педагогічної роботи, учбово-методичної роботи професор Шмакова Ірина Петрівна, головна людина, з якою ви будете літом спілкуватися, це відповідальний секретар приймальної комісії, доцент Бурячківський Едуард Станіславович. Крім цього, ну, я заступник голови приймальної комісії Степан Геннадій Федорович. Крім цього, присутні на нашій зустрічі декани всіх наших факультетів, декан першого медичного факультету, професор Катюжинська Світлана Георгіївна,
декан другого медичного факультету, доцент Давидов Денис Михайлович, декан третього медичного факультету, доцент Нєнова Оксана Миколаївна, декан стоматологічного факультету, доцент Вальда Володимир Володимирович і декан фармацевтичного факультету, доцент Анісімов Володимир Юрійович. Хочу сказати, що крім того, що він декан, він заступник відповідального секретаря і головний керівник центрів Донбас-Україна та Крим-Україна, які відкриті на базі нашого університету. Ну, спочатку я хочу надати слово привітальне, можна так сказати, слово проєктору з науково-педагогічної роботи Валерії Геннадіївні Марічевій. Будь ласка. Дякую, Геннадій Федорович. Шановні друзі, рада вітати вас у нашому Одеському національному медичному університеті. На жаль, час диктує свої вимоги, і ми маємо спілкуватися з вами не наживо, але сподіваюся, що незабаром ми зможемо спілкуватися віч-навіч, як то звичайно ми робимо. Але все ж таки раді вітати вас у нашому славетному медичному університеті. Це один з найстаріших, один з найвідоміших медичних університетів нашої країни, який має потужну навчальну базу. Університет, який має єдиний у своєму складі університетську клініку, дуже потужну, яка обладнана найсучаснішим обладнанням світового рівня. В нашому університеті навчались і викладали відомі світові, всьому світу вчені та професори, знані клініцисти. Сьогодні команда університету складає також талановитих професорів і надійну, і дуже талановиту молодь наших викладачів, нашу надію майбутню. Раді вітати вас в нашому університеті, чекаємо на вас на вступі і на все добре вам на вступних іспитах і на державній підсумковій атестації. Я сподіваюся, що колеги продовжать це спілкування. Так. Дякую, Валерія Геннадіївна. Якщо ви не заперечуєте, ми побудуємо наш день відкритих дверей наступним чином. Проректор з науково-педагогічної учбово-методичної роботи професор Шмакова Ірина Петрівна вам розповість про особливості учбової роботи в нашому університеті. Потім, саме головне, мабуть, що вас буде цікавити, ми вас ознайомимо з особливостями вступної кампанії 2021 року в нашому університеті, особливостями вступу. І потім відповідальні секретарі присутні будуть відповідати на ті запитання, які надійшли на нашу пошту. Ну і крім цього, на ті запитання, які ви надсилаєте нам в чаті, ми їх обробляємо, розглядуємо, да, і будемо максимально відповімо вам на ці запитання. І так, будь ласка, Ірина Петрівна. Шановні наші майбутні абітурієнти, батьки та всі присутні на цій зустрічі. Я коротко доповіду вам о учбовому процесі. У нас в університеті існує 60 кафедр теоретичного та клінічного профілю. Всі кафедри оснащені сучасною технікою, апаратурою, а клінічні кафедри майже кожна має симуляційний клас, який оснащений сучасними манекенами, на яких наші студенти відпрацьовують практичні навички. Тому я вважаю, що навчання на цих кафедрах буде для вас дуже і дуже цікавим. До вас, для вашого навчання у нас існує сучасна електронна бібліотека –
одна із найкращих в Україні, де на електронних та паперових носіях є інформація саме різноманітна. Ви можете ознайомитися з іноземними істочниками, джерелами літератури. Ви можете читати іноземні журнали і бути, так сказати, можете бути присутніми у бібліотеках інших країн. Вже казали, що є потужна університетська клініка, на якій розміщені кафедри, на яких ви теж будете навчатися. Як здійснюється навчання? Навчання наших студентів здійснюється по напрямам: медицина, стоматологія, фармація та промислова фармація. Якщо торкатися першого напряму – медицина, то навчання 6 років. Після закінчення навчання ви отримуєте диплом магістр медицини і вступаєте до навчання в інтернатурі, яка в залежності від спеціалізації, яку ви оберете, має термін від 1 до 3 років. В теперішній час йде обговорення нового положення про інтернатуру, тому я вважаю, коли ви вступите до нашого університету і будете навчатися, то після 6-го року ви вже будете працевлаштовуватися і навчатися в інтернатурі по, так сказати, новому положенню. Після закінчення навчання за напрямом медицина ви можете обирати ті спеціальності, які пропонує Міністерство охорони здоров'я. На сьогодні цей перелік спеціальностей декілька скорочений в порівнянні з тим, що було раніше. Напрям стоматологія – це напрям, на якому навчаються 5 років. Після закінчення навчання отримуєте диплом магістра стоматології і теж навчаєтесь в інтернатурі, термін якої до 1 року. І наступний напрям – це фармація, промислова фармація. Цей напрям має очне і заочне навчання. На очному навчанні термін навчання 5 років, заочне – 5,5 років. Після завершення навчання за цим напрямом ви отримуєте диплом магістра, кваліфікація провізор. Крім того, слід підкреслити, що за напрямами медицина, стоматологія є так званий скорочений термін навчання. Це стосується абітурієнтів, які будуть вступати після закінчення медичних училищ. Вони одразу поступають на 2-й курс, навчаються по особливій програмі 2-й та 3-й рік навчання, а потім, починаючи з 4-го курсу, всі наші студенти йдуть по, так сказати, одному напряму. Ну, мається на увазі, так сказати, за напрямом медицина свій напрям, за напрямом стоматологія, так сказати, свій перелік предметів. Хочу зауважити, що в процесі навчання є такі дуже відповідальні роки і періоди в навчанні. Це стосується складання єдиного державного кваліфікаційного іспиту після 3-го курсу,
Єдиний державний кваліфікаційний іспит включає в себе безпосередньо іспит крок 1, 1 і екзамен англійська мова за професійним спрямуванням. Чому це відповідальний такий період в навчанні? Тому що ті студенти, які не склали хоча б один із компонентів єдиного державного кваліфікаційного іспиту, повинні бути, вони відраховуються з університету і за бажанням вступають на повторне навчання на третій курс для наступного складання іспиту, єдиного державного кваліфікаційного іспиту. Наступний період – це завершення навчання на шостому курсі, коли наші студенти складають державну атестацію, яка включає іспит крок 2 і безпосередньо государственний, державний, так ми скажемо, іспит. Я хочу підкреслити те, що у нас в університеті створений і функціонує центр ОСКІ. ОСКІ – це об'єктивний структурований клінічний іспит. Цей центр оснащений сучасною, дуже цікавою апаратурою, симуляторами, на яких працюють наші студенти, вже починаючи з 2-3 курсу і далі. У цьому центрі також можуть навчатися інтерни і лікарі, які проходять підвищення кваліфікації за принципом безперервної освіти. Тому вам вибирати, на який напрям вступати. Я вважаю, що навчання буде дуже і дуже цікавим для вас. Ну, ще доповню, що безпосередньо працювати з вами будуть не тільки викладачі кафедр, ви безпосередньо будете спілкуватися з деканами і, так сказати, будете відвідувати деканати відповідних факультетів. Це 3 медичних факультети, стоматологічний факультет, фармацевтичний. От, в нас також є міжнародний факультет, ну і як етап післядипломної освіти, факультет післядипломного навчання. Да, післядипломного навчання. Значить, тому я запрошую вас до нашого університету, ви зробите правильний крок, якщо оберете наш університет, Одеський національний медичний університет. Дякую. Дякуємо, Ірина Петрівна. Шановні вступники, батьки, зараз ми зупинимось на особливостях вступної кампанії. Я бачу, що до нас надходять дуже багато запитань щодо особливостей вступної кампанії. Моя порада – слухайте уважно, і я думаю, що всі відповіді, ну практично всі відповіді ви отримаєте в процесі нашої презентації. Будь ласка, можна презентацію, я буду коментувати. Шановні вступники, Одеський національний медичний університет в 2021 році відповідно до наявної ліцензії, зараз, буде презентація, слідкуйте за презентацією, ми наступний слайд, будь ласка. Так, в 2021 році наш університет оголошує набір на підготовку фахівців з вищою освітою відповідно до ліцензії в межах ліцензійного обсягу. Уважно! На перший курс за галузю знань 22 – охорона здоров'я, спеціальності 222 – медицина,
221 – стоматологія і 226 – фармація, промислова фармація, денна та заочна форма навчання. Освітній рівень, як сказала Ірина Петрівна, по закінченню даних спеціальностей ви отримуєте магістра. Крім цього, ми оголошуємо набір з числа іноземних громадян за відповідними спеціальностями медицини, стоматології та фармації, освітній рівень теж магістра. Крім цього, в 2021 році ми оголошуємо набір на другий курс. Звертаю вашу увагу тільки за кошти фізичних та юридичних осіб, вступників на базі молодшого спеціаліста. Перше, це на спеціальність медицина. Зверніть увагу, які молодшого спеціаліста. Це може бути лікувальна справа, це може бути фельдшерська справа, це може бути сестринська справа, медико-профілактична справа, акушерська справа. Друге, на спеціальність 221 стоматологія. За наявності диплому спеціаліста стоматологія, це може бути або загальна стоматологія, або стоматологічна, стоматологія ортопедична і стоматологічна справа. Крім цього, ми оголошуємо набір на спеціальність фармації як денна, так і заочна форма навчання. За наявності диплому молодшого спеціаліста як за спеціальностями медсестринства, це всі перераховані мною спеціальності вище, так і за спеціальністю фармація на другий курс. Будь ласка, наступний слайд. Що стосується етапів вступної кампанії. Початок реєстрації, або початок реєстрації кабінетів починається з 1 липня. Сам початок вступної кампанії по всім вузам України, вищим навчальним закладам України, розпочинається 14 липня. Прийом заяв та документів починається з 14 липня і закінчується о 18 годині 23 липня. Для певної категорії осіб, ви її далі побачите, які мають право на вступ за співбесідою. Початок прийому документів 14 липня і закінчуються вони о 18 годині 16 липня. Тобто 3 доби дається на подання цих документів. Це стосується як вступників на основі співбесіди, так і вступних іспитів. Тепер, прийом заяв і документів від осіб, які вступають на основі диплома молодшого спеціаліста з медичних коледжів, медичних училищ і так далі. Початок прийому документів розпочинається 14 липня і закінчується о 18 годині 23 липня. Для цієї категорії осіб вступні фахові випробування проводяться з 24 по 30 липня відповідно графіку, який буде оприлюднений згідно умов прийому за 10 днів до початку вступної кампанії в усіх вузах України, в тому числі і нашому вузі. Тепер, є певна категорія осіб, які мають право вступати за державним замовленням за результатами вступних іспитів. Ви далі побачите ці категорії осіб. Для них проведення вступних іспитів буде проводитись з 1 по 13 липня. Для вступників, які теж мають право вступати за вступним пробуванням цієї ж категорії осіб, але виявили бажання вступати на місця за кошти фізичних та юридичних осіб, буде проводитись з 14 по 23 липня. Строки проведення співбесіди відповідно до умов прийому 16 по 18 липня. Тепер, оприлюднення рейтингового списку вступників на місця за кошти державного замовлення відповідно до умов прийому буде не пізніше 28 липня. І виконання ті вступники, які будуть рекомендовані до зарахування на місця за кошти державного бюджету, повинні виконати умови до зарахування, надати оригінали документів
приймальні комісії, і це повинні зробити вони в терміни до 18 години 2 серпня. Крім цього, зарахування вступників за державним замовленням на перший курс буде відбуватися 9 серпня. А вже зарахування вступників за кошти фізичних та юридичних осіб після наказу про зарахування на місця державного замовлення планується 16 серпня. Будь ласка, наступний слайд. Тепер, що стосується, мабуть, самі головні питання, які стосуються предметів на відповідні спеціальності. Всі ці предмети передбачені умовами прийому, відповідно до умов прийому, вони відображені в правилах прийому щодо вступу до нашого університету. І так, як на місця державного замовлення, так і на місця за кошти фізичних і юридичних осіб предмети однакові. Тепер звертаю вашу увагу на відповідні спеціальності. На спеціальність медицина і на спеціальність стоматологія потрібні результати вступних іспитів в сертифікатах зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти з наступних предметів. Перше – це українська мова. Бали повинні бути не менше, чим 130 для того, щоб ви були допущені до участі у конкурсі. Другий обов'язковий предмет – це математика. Що стосується профільності, відповідальний секретар відповість вам на ці запитання. Теж звертаю увагу, бал повинен бути не менше 150. І третій предмет – на ваш вибір. Ви можете вибирати із трьох предметів. Або це буде біологія, або це буде хімія, або це буде фізика. Но бал повинен бути не менше, ніж 150. Але є маленький виняток. Виняток у цьому році був передбачений умовами прийому. Якщо ваш конкурсний бал, а він буде формуватись, ви побачите далі наступним чином як, якщо ваш конкурсний бал буде перевищувати 175, то по одному чи декільком предметам допускається зниження балів чи менше балів, ніж 150. Звертаю на це теж вашу увагу. Що стосується спеціальності фармації, як денна, так і заочна форма навчання, у нас, на жаль, місць за державним замовленням не надається. Предмети ті ж самі. Але зверніть увагу, що мінімальний бал, з якими ви можете надавати сертифікати з відповідних предметів, становить 100. За умови ви будете допущені до участі у конкурсі лише за умови, якщо у вас загальний конкурсний бал буде не менше, ніж 130. Як формується цей конкурсний бал? Будь ласка, наступний слайд. Конкурсний бал формується наступним чином. Беруться бали сертифікату і помножуються на відповідні коефіцієнти. Для першого предмету, тобто для української мови, це коефіцієнт 0,35. Для другого предмету, для математики, це коефіцієнт 0,2. І для третього конкурсного предмету, це коефіцієнт 0,4. Перемножуються на відповідні предмети в сертифікаті ЗНО. І плюс додається бал атестату, який буде помножений на коефіцієнт 0,05, і формується конкурсний бал. Після цього, далі, будь ласка, після цього ваш конкурсний бал буде балансуватись на відповідні регіональні, галузеві та сільські коефіцієнти. Для нашого регіону регіональний коефіцієнт буде дорівнювати 1,2. Для осіб із селищ, які, ви бачите, повинні мати освіту в селі і також повинні мешкати в сільській місцевості, цей коефіцієнт теж буде дорівнювати 1,2. Що стосується першочергового коефіцієнту, на жаль, ми побачимо, першочерговий коефіцієнт, він передбачений в законі про вищу освіту, але 2 роки він поки що не застосовувався. Першочерговий коефіцієнт
стосується тільки спеціальностей, медицинських спеціальностей та спеціальностей загальної освіти для осіб, які потім за відповідними договорами поїдуть відпрацьовувати 3 роки в сільській місцевості. Отаким таким чином формується остаточний конкурсний бал. Будь ласка. І от коли буде сформований остаточний конкурсний бал, і він буде не менше, ніж 175,1, ви маєте, допускається можливість зменшення мінімального конкурсного балу з одного із предметів. Тепер, що стосується, особливу увагу хочу акцентувати на для вступників, які вступають на базі молодшого спеціаліста після медичних коледжів, в цьому році є деякі особливості. Зверніть, будь ласка, увагу. Оскільки умовами прийому для вступу на базі молодшого спеціаліста, для вступу на спеціальність як медицина, так і стоматологія, так і фармація, крім предмета української мови, яка була вже декілька років запроваджена при вступі, вам потрібно в цьому році, а якщо ви здавали в минулих роках, я далі вам скажу, взяти хоча б один із предметів, які будуть виноситися на зовнішнє незалежне оцінювання. Це, крім української мови, можуть бути предмети як географія, як історія України, як іноземна мова, як хімія, як біологія, як математика. Любий інший предмет, який виноситься на зовнішнє незалежне оцінювання. Тому при наданні документів до приймальної комісії ви повинні принести нам сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання з 2 предметів. Перший – це українська мова, другий – на ваш вибір із цих предметів, які виносяться на ЗНО. Крім цього, ви будете здавати фахове вступне випробування, ви бачите, відповідно до спеціальності в нашому університеті. Для спеціальності медицини і стоматології це фахове вступне випробування медична хімія та медична біологія. Програми вступних випробувань будуть оприлюднені на початку березня цього року, ви можете з ними ознайомитись. Для спеціальності фармація, звертаю вашу увагу, якщо у вас є диплом молодшого спеціаліста, лікувальна справа, сестринська справа, акушерська справа, ви забажали навчатись на спеціальності фармація, ви, крім 2 сертифікатів ЗНО, будете здавати фахове вступне випробування медична хімія та медична біологія. Якщо у вас в дипломі зазначена фармація, то ви будете здавати фахове вступне випробування фармацевтична хімія та фармакогнозія. Будь ласка, наступний слайд. Були запитання щодо кількості місць за державним замовленням. Ми вчасно, відповідно до умов прийому, через єдину державну базу освітян надали свої пропозиції міністерствам щодо місць за державним замовленням. Ми просимо 300 місць на спеціальність медицина і 2 місця на спеціальність стоматологія. В минулому році ми отримали ці місця і до цього ми отримували місця. Кількість місць за державним замовленням ми обов'язково оприлюднимо на сайті, офіційному сайті університету і доведемо до вашого відома тільки після того, як буде виданий наказ профільним міністерством щодо кількості місць за державним замовленням відповідно кожному медичному вузі, який відноситься до Міністерства охорони здоров'я. Будь ласка, наступне. Тепер, що стосується декілька особливостей вступної кампанії. Вступники на основі повної загальної середньої освіти, як заденною, так і заочною формою навчання, за винятком окремих категорій осіб, подають
документи виключно в електронній формі. Звертаю вашу увагу, це стосується як вступників на перший курс, так і вступників на другий курс. У 2021 році приймаються сертифікати ЗНО 4 років. Починається з 2018 року, в любих комбінаціях, буде це предмет 2018 року, буде предмет з 2019 року, приймаються ці сертифікати. Третє, на що я хочу звернути вашу увагу, вступники, які хочуть навчатися за державним замовленням, мають право в цьому році подавати до 5 заяв. Це стосується не тільки нашого вуза, а взагалі всіх вузів України. Подання заяв на конкурсні пропозиції за кошти фізичних або юридичних осіб в цьому році обмежується і ви можете подати не більше, ніж 30. Ну, я вам вже сказав, що прийом на основі молодшого спеціаліста в цьому році відбувається за результатами зовнішнього незалежного тестування з двох предметів. Перший з них – обов'язковий українська мова. Другий – це на ваш вибір з тих предметів, які виносяться на зовнішнє незалежне тестування. Крім цього, ви будете проходити ще фахове вступне випробування в нашому вузі з відповідної спеціальності. Звертаю ще раз вашу увагу, що сертифікати, бачите знизу, написано, сертифікати ЗНО приймаються за останні 4 роки, починаючи з 18 року, включно. Будь ласка, наступний слайд. Тепер, що стосується подання заяв. Коли ви будете заповнювати свої електронні кабінети і подавати ваші заяви, ви повинні обов'язково відмітити пункт, або ви претендуєте на участь у конкурсі на місця державного замовлення і паралельно претендуєте на місця за кошти фізичних та юридичних осіб в разі неотримання рекомендацій на місця державного замовлення, але або ви повинні будете відмітити в заяві, претендую тільки на участь виключно на місця за кошти фізичних і юридичних осіб. Але звертаю увагу, якщо ви відмітите цей пункт, ви не будете мати право не на переведення, якщо таке маєте право згідно ваших документів, на місця державного замовлення. Тому уважно заповнюйте заяви при поданні документів. Будь ласка, наступний слайд. Тепер, які вступники мають право подавати заяви в паперовій формі? Це вступники, які подають заяви, які вступають на основі співбесіди. Також вступники, які подають іноземний документ про освіту. Крім цього, якщо за наявності розбіжності даних вступника в ЄДЕ або відповідному документі, вони теж можуть подавати документи в паперовій формі. У разі подання документа про раніше здобуту освіту, видану до запровадження фотополімерних технологій. У разі подання заяви після завершення строків роботи електронних кабінетів. І останнє – це у разі неможливості зареєструвати електронний кабінет. Хочу зразу зазначити, що при прийманні комісії в нашому вузі, відповідно до умов прийому, буде працювати консультативний кабінет, який повністю допоможе вам подати заяви, оформити заяви, скласти ваш електронний кабінет і подати заяви не тільки до нашого вузу, до інших вузів України. Будь ласка. Зверніть увагу на відповідні документи, які ви повинні надати. При наданні заяви, заповненні заяви в паперовій формі, вступник особисто, звертаю вашу увагу, особисто, не батьки, не довірені особи, а особисто пред'являє оригінали документа, що посвідчує особу, обов'язково, і акцентую на цьому увагу, військово-обліковий документ для військовозобов'язаних, це або військовий квиток, або тимчасове посвідчення, а у призовників це посвідчення про приписку до призовних дільниць. Третє, це документ про раніше здобутий освітній ступінь.
І четверте – це документи, які підтверджують право вступника на зарахування співбесід на льготні категорії осіб. Крім цього, ви повинні надати оригінал, пред'явити оригінал сертифікату зовнішнього незалежного тестування з голограми. До заяви у паперовій формі ви надаєте копії відповідних документів, які перераховані в презентації. Будь ласка, наступний запит. Які категорії осіб мають право на зарахування за співбесіду? Це дві категорії осіб. Перша – це особи з інвалідністю внаслідок війни, відповідно до статті 7 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Та друга – це особи, які законом України про статус соціальних захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, надано таке право. Як правило, Чорнобильська катастрофа відбулася в 1986 році. Зараз вступники вступають в 2003 року народження. Так? Тому третій-четвертий рік народження. Тому звертаю вашу увагу, що цю категорію осіб можуть бути вступники, батьки яких віднесені, відповідно цього до закону, віднесені до першої категорії осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Крім цього, ви повинні мати золоту або срібну медаль. Тобто диплом повинен бути у вас з відзнакою. Наступний слайд. Тепер, які категорії осіб мають право зарахування в межах встановленої квоти 1? Нашим вузом виділяється 5% від максимального обсягу, яке буде надано профільним міністерством. Якщо це 300 місць буде надано, то 5% це 15 місць. Для стоматології це з двох місць буде виділено одне місце. Чотири категорії осіб, яким надано таке право, вони вступають в межах цієї квоти. Але хочу зазначити, перша, третя і четверта категорія осіб мають право вибору або вступати за результатами зовнішнього незалежного тестування, або за вступними випробуваннями, які буде проводити наш вуз, якщо ці категорії осіб не змогли по якійсь причині пройти зовнішнє незалежне тестування. На їх вибір один предмет ми можемо взяти в ЗНО, другий вони можуть скласти. Звертаю вашу увагу, що до цього року діти-сироти теж користувались такою пільгою, але в цьому році діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, такої пільги не мають. Вони повинні надати нам сертифікати ЗНО з трьох предметів з відповідними мінімальними балами, лише в тому разі вони зможуть вступати в межі встановленої квоти 1. Будь ласка, наступний слайд. Вся інформація, що стосується вступу, програм вступних випробувань, розміщена на нашому офіційному сайті, який перед вами є, onmedu.edu.ua. Буде вся інформація терміново буде доводитись до вашого відома. Будь ласка, всі запитання, як є запитання, то зараз дякую вам за увагу. І зараз на всі запитання, які надійшли до нас, які надходять до нас, на ці запитання відповідальний секретар, декан міжнародного факультету Бурячківський Едуард Станіславович. Будь ласка. Геннадій Федорович, за змістовну доповідь. І хочу сказати, що ця доповідь відповіла вже на більшу кількість запитань, але є все-таки залишились якісь особливості, про які треба нам теж сказати, і обов'язково треба сказати. Ну, по-перше, дуже багато питань стосувалося того, які саме предмети, верніше, які саме сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання
питали нас вступники, майбутні наші вступники, що це повинно бути. Це повинен бути сертифікат ЗНО з української мови або з української мови та літератури. Я хочу сказати, що і Геннадій Федорович вже про це говорив, що ми будемо приймати сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, починаючи з 2018 року. Тому ми будемо приймати сертифікати як з української мови, так і з української мови та літератури. Головне, щоб мінімальний бал цих предметів становив вказаний в правилах прийому. Тобто був не менш ніж там 130 для спеціальності медицина та стоматологія і не менш ніж 100 для спеціальності фармація. По-друге, і це дуже таке було питання розповсюджено, навіть не тільки до нас запитання стосувалося, але й по всій Україні, тому Міністерство освіти і науки нам надіслало листа, де роз'яснювало це питання. А саме, яку математику, якого рівня математику повинен складати випускник школи для того, щоб вступати у заклад вищої освіти, і, зокрема, до Одеського національного медичного університету. Зараз я вам розповім про цей лист. Згідно цього листа, всі вступники поділяються на такі дві категорії. Перша категорія – це вступники, які не планують вступати взагалі в заклади вищої освіти і планують складати математику, бо вона є обов'язковою, тільки в якості державної підсумкової атестації. Тому такі випускники шкіл, коли вони будуть реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання в електронному кабінеті на сервісі Українського центру оцінювання якості освіти, вони повинні поставити наступні позначки. Напроти позиції зарахувати як оцінку за ДПА, вони ставлять позначку рівень стандарту. Далі, напроти позиції результат за шкалою 100-200, тобто 200-бальна система, вони повинні поставити позначку «не отримувати». І в цьому випадку вони будуть складати математику так званого рівня стандарт. І їм буде надано сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання за 12-бальною системою, оцінка з якої піде їм в додаток до їхнього документу про загальну середню освіту, і все. Ті ж випускники шкіл, які планують вступати до закладу вищої освіти, зокрема до нашого університету, повинні будуть під час реєстрації на ЗНО з математики поставити наступні позначки. Напроти позиції зарахувати як оцінку за ДПА, вони теж ставлять рівень стандарту, але напроти позиції результат за шкалою 100-200, вони ставлять позначку «отримати», і там в лапках пишеться «вступ до ЗВО». У цьому випадку такі випускники, які планують поступати потім в університет, вони будуть складати зовнішнє незалежне оцінювання з математики, сертифікована робота, яка буде містити завдання рівня стандарту і завдання профільного рівня. І тоді вони отримують сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, в якому буде оцінка за 12-бальною системою для внесення до додатку і оцінка за 200-бальною системою, тобто звична оцінка, там 150, 160, 170 і так далі, для того, щоб він, цей випускник, мав право вступати до вищого навчального закладу, зокрема до нашого університету, до Одеського національного медичного університету. Це по-перше. По-друге, які ще запитання були? Питали дуже часто, в якому вигляді буде відбуватися фахове вступне випробування, комплексне випробування, якщо вступники вступають на другий курс на основі раніше здобутого рівня молодшого спеціаліста. Це буде комплексний іспит, який буде проходити в письмовому вигляді, у вигляді тестових завдань. Там були питання щодо вступу іноземних громадян. Да. І конкретно там питання, як поступати гражданам РБ. Я так розумію, що це Республіка Білорусь. Всі громадяни іноземних країн процес вступу
ну, скажімо так, відрізняється від вступу до нас вітчизняних абітурієнтів. І що треба сказати, що у нас десь найближчим часом цей порядок буде суттєво змінюватись. Тому що уряд України планує запустити в цьому році єдину таку платформу, яка буде забезпечувати вступ іноземних громадян на навчання до закладів вищої освіти нашої країни, України. Але я хочу сказати, що є певні етапи, які повинен пройти абітурієнт з закордону. Ну, по-перше, це отримання запрошення від закладу освіти на навчання. І от як буде відбуватися видача цього запрошення, саме от зараз буде ця процедура змінюватися. І передусім буде надано можливість закладу освіти провести співбесіду попередню з вступником. Також буде надано можливість закладу освіти надати вступнику так звану освітню пропозицію, з якою він повинен погодитись. І взагалі-то планується, що ці запрошення будуть в електронному вигляді, які вони будуть надходити до електронної пошти вступника і потім використовуватися для отримання навчальної візи. Тому другий етап – це отримання навчальної візи, якщо перший етап вступник пройшов. Також він повинен бути надати сканокопії документів. Ну, по-перше, це паспорт з перекладом на українською мовою, потім документ про загальну середню освіту, також перекладений на українську мову, в якому повинні бути зазначено, що цей вступник атестований з предметів, які в нас будуть винесені і вже винесені правилами прийому, як предмети, з яких будуть вступні випробування для іноземців. Це предмети, ну, по-перше, це мова навчання. Якщо вступник бажає навчатися англійською мовою, це буде вступне випробування з англійської мови. Якщо вступник бажає навчатися українською або російською мовою, то він повинен спочатку буде пройти мовні курси, а потім скласти іспит вступний з цієї мови. І ну, в більшості так, перевагу будемо надавати українській мові. І підготовче відділення створено на міжнародному факультеті, яке саме і буде проводити мовну підготовку для вступу, подальшому вступу до нашого вузу. Тобто, якщо не англійська мова, то вступнику потрібно бути ще не менш ніж 9 місяців навчатися на мовних курсах для того, щоб в подальшому вступити до нас в університет. Вступні випробування будуть також з предмету біологія і третє вступне випробування з іспит, можна так сказати, з предмету хімія або математика на вибір вступника. Саме з цих предметів він повинен бути атестований у своєму закладі середньої освіти, який видав йому документ про повну середню освіту. І зрозуміло, що він повинен бути атестований позитивно. Тобто він повинен скласти ці іспити. Далі, якщо отримав запрошення цей вступник, якщо він отримав візу, якщо він приїхав в Україну, заклад освіти його зустрів, він подав документи, необхідні до приймальної комісії. Знову ж таки зазначаю, що це там копія паспортних документів, це оригінал з перекладом, з апостилюванням, якщо це необхідно для його країни, або легалізацію, документ про загальну середню освіту, медична довідка за станом здоров'я, де вказано, що там певні є особливості, ця справка повинна бути видана не менш ніж за 2 місяці до того, як він планує вступати до нас в університет, що він має право навчатися на обраній спеціальності. Ну, там фотографії, і там буде студент заповнювати заяву, буде заповнювати анкету з його анкетними даними. Звертайте увагу на те, що запитують з Білорусі. Так, запитують з Білорусі, ну так вони зрозуміють.
Запитують, надо здавати ЗНО? ЗНО для граждан, іноземних громадян не потрібно. Він, іноземні громадяни складають вступні випробування у нас в університеті за тими програмами, які будуть також оприлюднені на нашому сайті. Ви побачите все, які питання там будуть. Теж це буде відбуватися в письмовому вигляді або навіть з використанням комп'ютерних технологій. Це будуть тестові завдання з відповідних предметів. Скажіть, будь ласка, що звертати більш детальну інформацію, звертатися на телефон? Я потім скажу, але я хочу зазначити, що достойменно на теперішній час ще повністю не визначена ця процедура. Тому зараз говорити про це ще трошки зарано. Я прошу слідкувати за нашим сайтом. Ми обов'язково оприлюднимо, як тільки буде все це скомпоновано, скажімо так, сформовано, узгоджено, так. Початок обов'язково, да, все це оприлюднено. Початок роботи приймальної комісії для іноземних громадян – це 1 серпня 2021 року. І згідно законодавства закінчується прийом на перший курс всіх тих спеціальностей, про які ми говорили для вітчизняних студентів – це медицина, стоматологія, фармація, промислова фармація, як денна, так і заочна форма навчання, закінчується прийом на перший курс до 1 листопада 2021 року. Ну і після зарахування вже, якщо абітурієнт успішно складає іспит, то він буде зарахований і далі вже буде там поселятися в гуртожиток і так далі, і так далі, і так далі. Що ще? От саме про гуртожиток. У нас дуже тут були запитання з приводу того, чи забезпечуються вступники, ну, в випадку того, якщо вони зараховані, вони виконали умови прийому і зараховані до нас в університет, чи забезпечуються вони гуртожитком. Так, вони забезпечуються гуртожитком, звертаються в деканат, є така прозора електронна система поселення в гуртожитках. Місць достатньо і всі бажаючі будуть забезпечені гуртожитком. Що там ще є? Про підготовчу. Там питали, що це взагалі за міжнародний факультет. Цей факультет так називається тільки тому, що на ньому навчаються іноземні громадяни. Ніяких там інших спеціальностей немає. Це громадяни іноземних країн, які навчаються зі спеціальностями медицина, стоматологія та фармація, промислова фармація. Що там ще є? Так, початок 14 липня. Да, початок прийому заяв та документів у всіх вузах України згідно умов прийому 14 липня. Тепер дозвольте, Едуард Сенсаєш, там було запитання щодо сиріт. Я вже наголосив на тому, що сироти користуються пільгами. Це вступ за квотою 1. Окрема квота, окрема кількість місць від загальної кількості місць, в межах цих місць, окрема квота, квота 1, в межах кількості цих місць вони проходять конкурс. Але за умови, якщо в балах сертифіката будуть по українському не менше 130, по математиці і по третьому предмету не менше 150. Тільки в цьому випадку ви будете приймати участь в межах квоти 1, це окремий конкурс, і в межах квоти 1 будете зараховані. Це що стосується пільгової категорії осіб, в даному випадку дітей сіл. Да, і відносно підготовчих курсів. У зв'язку з тим, що умовами прийому останні роки, це 2-3 роки, не передбачені будь-які пільги для тих, хто навчається на підготовчих курсах, для вітчизняних здобувачів у нас немає підготовчих курсів. Тобто ми підготовчі курси в нас не працюють. Що стосується вступу на другий курс, так, ви повинні надати бали сертифікатів,
першого предмету – це українська мова, і другого – будь-якого предмету за вашим вибором, який виноситься на зовнішнє незалежне тестування. За будь-які роки, які відзначені в правилах прийому. Це сертифікат, починаючи з 18, 19, 20, 21. Принесете сертифікат за, по українському за 18 рік і сертифікат там по другому предмету за 21 рік чи за 20 рік, вони приймаються. Тому якщо є предмети і вони здані, це стосується другого курсу, і здані не менше, чим на 100, тобто пройшли ви цю границю мінімальну, ви приносите ці сертифікати і, не потрібно буде здавати вам окремо в 2021 році ще раз ЗНО. Принесете сертифікати за 18, 19 чи за 20 рік і подасте документи і будете здавати фахове вступне випробування. Який повинен бути середній конкурсний бал? Якщо немає ЗНО, записуйтесь до 5 числа, 5 березня, ще проходить реєстрація на основне ЗНО. Записуйтесь, якщо ви не знаєте, звертайтесь в регіональний центр, якщо ви в Одесі знаходитесь, звертайтесь в регіональний центр оцінювання якості освіти, який знаходиться на Корольова 26, і вас там зареєструють. Якщо це з іншого міста, то, будь ласка, в кожному місті є регіональний центр оцінювання якості освіти. Звертайтесь і вас обов'язково зареєструють. Да, я ще раз хочу зазначити, і це було відображено в нашій презентації. На жаль, не передбачено Міністерством охорони здоров'я і умовами, саме головне, умовами прийому не передбачені місця державного замовлення на другий курс для медичних вузів. Не передбачено. Якщо ви вступите на контракт, можливості переводу на бюджетні місця немає. Ви вступайте на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. Так, з другою вищою освітою. У нас немає перехресного вступу на медичні спеціальності. Тому, якщо ви маєте другу вищу освіту, вам все одно потрібно буде здавати зовнішнє незалежне оцінювання з відповідних предметів. Що стосується документів, які ви потрібно надати, коли вам надавали дипломи спеціалістів чи дипломи бакалаврів, у вас, крім цього, є на руках і атестат про повну загальну середню освіту. Тому ви повинні надати атестат про повну загальну середню освіту та додаток до нього. Тепер я бачив запитання, якщо немає сертифіката. Мається на увазі, ви його десь загубили, я так розумію. Якщо загубили, зверніться в центр тестування і вам зроблять обов'язково дублікат цього сертифікату. Так, на контракт на фармацію, середній бал. На контракт на фармацію. Який должен бути середній бал? Загальний конкурс. Я говорив. Щодо конкурсного балу при вступі як на спеціальність фармацію. У вас в сертифікатах можуть бути по одному предмету 100, по іншому 180 предмету. Ми приймаємо три предмета з балами не нижче 100. Але допускаємо до участі у конкурсі лише за умови, якщо загальний конкурсний бал, тобто коли будуть перемножені ваші предмети ЗНО на відповідні коефіцієнти, він повинен складати не менше, ніж 130. Тільки за цих умов ви будете допущені до участі у конкурсі. Щодо питань по прохідному балу, прохідний бал буде відомий лише коли буде рекомендація на бюджет, тобто 28 липня. Тоді буде відомий прохідний бал на відповідні спеціальності, де передбачені місця
державного замовлення. Що? Ні, на перший курс як денного, так і заочного навчання на фармацію потрібно 3 предмети ЗНО. На медицину, стоматологію та фармацію на базі молодшого спеціаліста, тобто маючи диплом молодшого спеціаліста після медичних коледжів, ви повинні здати 2 ЗНО. Перше – це українська мова, друге – на ваш вибір із тих предметів, які переліковані, передбачені зовнішнім незалежним оцінюванням. Це може бути і географія, це може бути історія, це може бути іноземна мова. На ваш вибір, який ви це. Мінімальний бал 100, як по українській мові, так і по другому предмету. Ви повинні... Они спрашивают, если 99-го года и так далее. Если в 99-м закончили, немає вікового сенсу, у нас немає. Коли ви не закінчили медичні коледжі, чи медичні училища, чи школи, і скільки б вам не було років, ви при будь-якому випадку повинні зареєструватися на ЗНО в регіональних центрах і пройти зовнішнє незалежне оцінювання. Все. І час ще є до 5 березня? Час є до 5 березня. У вас є час звернутися до регіональних центрів, школи, в коледжі, і вас там обов'язково зареєструють. На диплому молодшого спеціаліста вступ на перший курс не передбачений. Ну, складати 3 ЗНО по 3 предметам. Все. Або складати по 2 і вступати на другий курс на базі диплому молодшого спеціаліста. Звертаю вашу увагу, що на спеціальність медицина, також на спеціальність фармація, диплом молодшого спеціаліста по 223 медицина, приймаються всі дипломи, окрім диплома молодшого спеціаліста лабораторної діагностики. Всі останні приймаються і дають можливість для вступу. Так. Ну, дивлячись на те, що активність закінчена, розкажіть про гуртожиток. Про гуртожиток Едуард Станіславович вам сказав, місцями всі будуть забезпечені. Це проходить відкрита, прозора процедура, проводить студентське самоврядування, поселення в гуртожиток, тому місцями вуз забезпечені, місць достатньо, тому, будь ласка, все буде гаразд. Місця дуже, дуже хороші. Сам, колись будучи студентом, мешкав у гуртожитку. І підтверджую, дуже гарні в нас гуртожитки. Якщо немає запитань, більше активності немає, тому ми вам щиро дякуємо за увагу. Сподіваємось, що ви зробите правильний вибір. Ми вас чекаємо в нашому університеті і бажаємо вам успіхів у здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Дякуємо за увагу. До побачення. До побачення.